ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Озброєні масками й антисептиками, журналісти «Відкритого» провели рейд по ринках Дніпра і дізналися, чи дотримуються там протиепідемічних правил. Попередній запис та термометрія всіх відвідувачів. Сервісні центри МВС Дніпра відновили свою роботу. Цікаві історії зі спортивного життя. У Кам'янському підсумували онлайн-конкурс серед спортсменів. Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. У 1944 році за різними джерелами з Криму депортували від 200 до 400 тисяч людей. Про це та інше більш детально. Йдуть на поправку. Четверо пацієнтів з COVID-19 у лікарні Мечникова почали демонструвати позитивну динаміку. У медзакладі кажуть, вони потрапили на лікарняні ліжка у важкому стані і мали мізерні шанси на одужання. Літні чоловіки з Павлограда мали супутнє захворювання – цукровий діабет. В одного пацієнта через коронавірус відмовили нирки. Іншого доправили з пневмонією. 23-річна жінка з Марганця через коронавірусну недугу втратила вагітність. У вкрай тяжкому стані у Мечку доправили і медсестру із Дніпра. В неї розірвалася судина головного мозку. Зараз жінка прийшла до тями. Лікарі говорять, нині пацієнтам нічого не загрожує. Часть тяжелейших больних, які, по суті, не мали ніяких шансів на виживання, в відділенні реанімації сепсиса, вони виздоравлюють. И мы готовы сегодня вам доложить, что четверо из них сегодня снимаются с аппарата ИВЛ и будут переводиться поэтапно в отделение пульмонологии на выздоровление. Пляжі відкриють і купатися дозволять. Про це сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Але при цьому любителям пляжного відпочинку доведеться дотримуватися певних правил. Зберігати соціальну дистанцію не менше 2 метрів, користуватися одноразовими носовичками і часто мити руки. Обслуговуючий персонал має бути в засобах індивідуального захисту. Крім того, в МОЗ радять відмовитися від походів на пляж літнім людям та людям з хронічними захворюваннями. Ми провели певні консультації з Інститутом епідеміології інфекційних хвороб Національної академії медичних наук, і вони, ці фахівці, спеціалісти, підтвердили, що морська сіль спільно з ультрафіолетовим випромінюванням, сонячним ультрафіолетовим випромінюванням, знищує збудника коронавірусної хвороби, тому буде дозволено відкрити пляжний сезон в Україні, напевно, як і в інших країнах світу. Маски, рукавички, антисептики та захисна плівка. Ні, це не про лікарню чи аптеку. Йдеться про роботу ринків. Нові карантинні правила діють на торговельних майданчиках Дніпра майже 3 тижні. Одні норми стосуються продавців, інші – покупців. Чи дотримуються карантинних обмежень на дніпровських ринках, розкажуть журналісти «Відкритого». Чергові пом'якшення карантину набрали чинності і у Дніпрі поступово відновлюють роботу ринки. Щоб працювати, продавці повинні озброїтися антисептиками, масками та рукавицями, а покупцям на вході проводять температурний скринінг. Пані Світлана працює на ринку на житловому масиві «Перемога» понад 10 років. Розповідає, кожні вихідні привозила на реалізацію молочну продукцію. Але на час карантину їй довелося призупинити свою діяльність. Зараз дуже радіє. Каже, треба ж якось усім жити. Ну, ми, в принципі, довольні умовами. Ринок нам сказав, які умови все зробити. Ми стараємося. Ну, хорошо, що працюємо. Хорошо, і людям треба, і нам як-то жити потрібно. Торговельні майданчики тільки-но відновили роботу, а покупців уже море. Пані Світлана має торгову точку на 12-му кварталі. Продає овочі вже кілька десятиліть. Каже, карантин ніяк не позначився на її торгівлі. Постійні клієнти чекали на неї з нетерпінням. Скільки було, стільки й було. У нас є свої покупці постійні. Вони як приходили, так і приходять. Ну так, нові бувають, додаються, бо приїжджають якісь люди. Ну не відбавляється, слава Богу. Торговці діляться. І раніше дотримувалися санітарних норм. Зараз за чистотою слідкують ще пильніше. Дезінфекцію робочих місць проводять 3 рази на день. При вході на роботу нам перевіряють температуру, коли ми заходимо в ринок.
рано. Перед работой мы дезинфицируем рабочее место перед открытием магазина. Потом каждые 3 часа у нас идет обработка всего помещения. Обома руками за карантинні правила на ринках і покупці. Говорять, в умовах епідемії треба бути обережним. Це нормально. Захищати потрібно людей. Друг от друга. Иначе не выживем. Я к этому прекрасно отношусь, потому что это мера предосторожности. Если это поможет, это прекрасно. За дотриманням карантинних норм на торговельних майданчиках слідкують інспектори. На ринках вони щодня. Проводять роз'яснювальні роботи та перевіряють, чи виконують на ринках встановлені правила. Кожен день пересутні не менше 2 інспекторів у продовж всього дня. Всі то торгуючі виконують норми. Якщо порушуються, то визивається поліція або адміністрація ринку, не допускають до реалізації продукти або інші товари. За вихідні інспектори Держпродспоживслужби перевірили 79 ринків Дніпропетровщини. Недоліки в роботі виявили на 9. Контролери кажуть, порушення були незначні, тож на перший раз вони обмежилися усним попередженням. Якщо продавців спіймають повторно, на них чекає штраф – мінімум 17 тисяч гривень. Каратимуть і адміністрацію торговельних майданчиків, де ігноруватимуть санітарні норми. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Відновили роботу з дотриманням усіх карантинних вимог і регіональні сервісні центри МВС. Там запровадили онлайн-запис на прийом, обладнали всі офіси захисними прозорими екранами, а про соціальну дистанцію сигналізують спеціальні позначки на підлозі. Кажуть, все, аби убезпечити співробітників та клієнтів. Як працюють сервісні центри в умовах карантину та як до нових умов пристосовуються дніпряни, бачили наші журналісти. Відмітка 36,6 на термометрі і вхід до сервісного центру МВС Дніпра дозволено. З пом'якшенням карантину та поступовим відновленням роботи температурний скринінг став обов'язковим для усіх відвідувачів, як і засоби індивідуального захисту. У масках та рукавичках усі співробітники сервісного центру. Для ще більшої безпеки між ними та клієнтами встановлено й спеціальне захисне скло. Прийом громадян здійснюється в обмеженому режимі. На 10 квадратних метрах один відвідувач територіального сервісного центру. Розстояння між ними має бути не менше 1,5 метра друг від друга. При цьому всі посетителі сервісного центру повинні при собі мати маски, перчатки. При вході в сервісний центр перевіряється температура їхнього тіла. Вже тиждень сервісні центри надають усі адмінпослуги, окрім прийняття практичних іспитів на право керування транспортним засобом. Але потрапити на прийом можна лише зареєструвавшись онлайн в електронній черзі. Для цього треба зайти на веб-сайт МВС, спеціальний розділ, обрати зручний час і отримати електронний талон. Ті, хто не мають комп'ютера і інтернету, можуть зателефонувати по вказаному на сайті номеру. Чоловік реєструється онлайн на определенное время. На это время он приходит к нам, предоставляет либо же электронный чек, либо же по записи мы проверяем специальные таблицы, то есть был ли человек записан на это время, и только тогда мы можем принять его. Это удобно и нам, и людям, то есть не приходится находиться в очереди по часу, то есть, соответственно, это все быстро, комфортно. Найчастіше, кажуть у сервісному центрі, люди звертаються зараз до них, аби замінити посвідчення водія, розмитнити автівку або ж перереєструвати транспортний засіб. Прийшов за цим і дніпрянин Євген. Каже, став онлайн в електронну чергу. Витратив на це 10 хвилин. Тепер прийшов на особистий прийом завершити справу. Ти заходиш там, через можна одразу зробити перевірку там в банку. Відповідно, підтягуються одразу всі твої дані. Ну і все, потім 3 кнопки нажав. Вибрав час, дату, вільне час і послугу, яка потрібна. Водію з 40-річним стажем пану Ігорю допомогла записатися в електронну чергу донька. Минула година і ось вже в руках чоловіка новенькі автомобільні номери. Вчора записався в онлайні, зареєструвався в 7 годин десь вечором. Сьогодні був у мене 8-й талончик. Обслужили швидко, колектив молодий, працює. Швидко і відповідально.
Час 10 зайняла операціями. Наразі сервісний центр МВС Дніпра працює в обмеженому режимі і приймає до 70 відвідувачів за добу. Так офіс працюватиме до завершення карантину. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Домашнє насилля підігріте карантином. Психологи говорять, карантин позначається на масштабах проблеми і жорстокості сімейних розбірок. Раніше була можливість дистанціюватися хоча б за допомогою роботи. Тепер ізоляція, стрес, тривога та фінансові труднощі посилюють внутрішні негаразди кривдника. І він випускає пар ще з більшою силою. За інформацією поліції, в Україні за час карантину кількість скарг на домашнє насильство зросла вдвічі. Яка ситуація у Дніпрі, дізнавалася наша Кристина Малікова. Історія 27-річної Світлани проста і жорстока. Романтичні стосунки закінчилися цивільним шлюбом. Проте він обернувся руками принижені побоїв. Гадала, зустріла кохання свого життя, а потрапила до пекла. Жінка каже, на людях чоловік був чемний, а вдома перетворювався на тирана. Коли приходив до тями, благав прощення. Кожного разу це були благання, вмовляння, пробачити. Я вибачала, думала, що людина зміниться і життя зміниться на краще. Але цього не сталося. І коли донечки було 6 місяців, і чоловік підняв на мене руку, коли донечка була на руках, і тоді я вирішила, що все досить. Сьогодні карантин провокує спалахи домашнього насилля, кажуть у гендерному клубі Дніпра. У період ізоляції у критичних ситуаціях українки стали звертатися за допомогою вдвічі частіше. За перший місяць карантину зафіксовано 22 тисячі викликів, а в січні-лютому було 13 тисяч звернень. Подавляюче більшість случаїв – це жінки. В 13% случаїв – це пожилі люди або мужчини. Практично завжди в случаях гендерного насилля агресорами являються мужчини. В умовах карантину проблема загострилася не тільки через замкнутий простір, а й внаслідок стресу та тривоги. Серед каталізаторів домашнього насильства і фінансові труднощі. Усе це посилює внутрішні проблеми образника і штовхає до радикальних вчинків, кажуть психологи. Люди не знали і не думали о том, що вот так от получиться, що вони стануть в заточенні. Плюс многие люди лишилися роботи. Плюс нету возможности пойти получить какую-то разрядку. Ведь смотрите, мужчины куда они ходили? Они ходили в бары, они ходили боксом, ходили в спортзал для того, чтобы проявить свое какое-то недовольство и агрессия. В головному управлінні Нацполіції Дніпропетровської області кажуть, сплеску домашнього насилля в районі не спостерігають. Він на тому ж рівні, як і до карантину. Однак є спеціальні бригади, які швидко реагують на такі ситуації. Щодоби до поліції надходить близько 40-50 таких викликів. І вже з початку року поліцейські склали 2200 заборонених приписів щодо таких фактів. Тому в нашій області не зростають такі факти, однак у випадку дійсно того, що зараз люди знаходяться вдома, працюють групи для запобігання домашнього насильства. Аби запобігти домашньому насиллю, поліціянти проводять роз'яснювальну роботу. Буклетики, на яких в короткій формі показано, яким чином забезпечити від продовження вчинення над ними домашнього насильства. Крім того, МВС України запустило в Телеграм чат-бота «Дій проти насильства». Він може надати інформацію про домашнє насильство, швидко викликати службу допомоги, перенаправити на юриста або інші відомства. Якщо ж ви постраждали від руки агресора або стали свідком кривди, звертайтеся до поліції за номером 102 чи на гарячу лінію 0800 500 335. Кривднику загрожує позбавлення волі до 5 років. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі взяли під варту підозрюваного у вбивстві 11-річного хлопчика. За інформацією поліції, повідомлення про зникнення дитини до них надійшло вночі 17 травня. Родичі сказали, хлопчик пішов гуляти ввечері і не повернувся. Правоохоронці почали пошуки і на території покинутої будівлі по вулиці Бехтерєва виявили невідомого чоловіка та знайшли всередині приміщення тіло зниклого хлопчика зі слідами удушення. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження, триває розслідування. Поводився він досить дивно, на обличчі була кров. Коли запитали в нього про те, чи бачив він тут дитину, він повідомив, що нічого не знає, нічого не чув. Але на ліжку побачили велику купу одягу і вирішили обстежити
Її, коли розгорнули, там побачили оголене тіло дитини без ознак життя. От чоловіка одразу затримали, громадянину 65 років. Майже 700 родин Дніпропетровщини оформили допомогу при народженні дитини через онлайн-сервіс «Є-малятко». Про це повідомили в обласному департаменті соціального захисту. Через цей сервіс батьки можуть отримати свідоцтво про народження дитини, допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, індивідуальний податковий номер, встановити громадянство і зареєструвати місце проживання. Зробити це можна у 3 акушерських стаціонарах Кривого Рогу та 7 Дніпра. Іменні стипендії онлайн. У Дніпрі в онлайн-режимі розпочали прийом документів на виплату стипендії міського голови. Це грошове заохочення для молоді міста, яка активно сприяє розвитку молодіжної політики та підвищенню національної свідомості городян. Заявки можуть подати містяни віком від 14 до 35 років. Це студенти вишів, учні шкіл, вихованці закладів позашкільної освіти. На іменну стипендію можуть також претендувати громадські активісти, діяльність яких пов'язана з молодіжним рухом. Дедлайн подання заявок – 19 червня. Загалом комісія визначить 50 стипендіатів. У нас фінансування йде від 11 тисяч на 6 місяців. Це найбільша сума для представників академії, університетів. Далі у нас йдуть технікуми, коледжі, професійно-технічні училища. Це 8400. І для школярів та вихованців позашкільних навчальних закладів ця сума складає 7900. Наголошую, це за 6 місяців виплата проводиться. Найкраща історія. У Кам'янському підбили підсумки онлайн-конкурсу серед спортсменів. Учасники мали написати цікаву історію зі свого спортивного життя або про подію, яка закарбувалася в пам'яті найбільше. Конкурс тривав 2 тижні. Тепер назвали імена переможців. Деталі в нашому сюжеті. Катерина – наймолодша учасниця конкурсу, їй 8 років. Половину свого життя дівчинка займається акробатикою. Деяким елементам навіть навчила й журналістів. На конкурс відправила історію про свої перші змагання і перемогла. У мене є братик Ваня. Я прийшла к нему на соревнования, і він займався боксом. А потом я пошла на акробатику, и мы поехали в Днепропетровск на соревнования. І я все время ждала, коли ж мене пустять на ринг і мене будуть бити. Серед конкурсантів і 16-річна Ольга. Вона довгий час займається художньою гімнастикою. Каже, колись тікала з тренувань, а зараз перемагає на конкурсах різних рівнів. На тренуваннях проводить весь вільний час. На конкурс подала кумедну історію. Тоді було холодно, і у нас були змагання. Ми виступали в купальниках, а тоді нам сказали виступати у тренувальній формі. А це був мій перший досвід виступу у формі. Ну і я знала, що треба зняти носки, але я забула це зробити. І у мене тоді були такі яскраво червоні носки. Я вийшла на килим і всім суддям запам'яталася не я, а мої носки. 5 років тренувань і вже кандидатка в майстри спорту. Черлідинг – сен життя юної Анни. З колективом вона вже вигравала на чемпіонатах європейського масштабу. Я розказувала історію про те, як ми в перший раз їздили за границю на соревнування. Це була Євроліга в Чехії. І у нас по пути на границі Польщі і Чехії сломався автобус. І к нам приїхала ціла бригада всякої поліції, пожарників. Це було все дуже довго, але дуже цікаво, це все запам'яталось. К нам були дуже добрі, постійно спрашували, як ми себе чуємо. І нам запам'яталось на всю життя. В онлайн-конкурсі прийняли участь півсотні спортсменів Кам'янського. Переможців обрали у 3 вікових категоріях – до 10 років, до 16 і старше. Призери отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки. Вперше ми вирішили провести ось такий конкурс в зв'язку з тим, що у нас карантин. Дуже багато спортсменів, зрозуміло, нікуди діти енергію, щось хоче займатися. Багато проводиться онлайн-тренувань, онлайн-соревновань. По різним видам спорту. Тренера наших ДЮСШ постійно на контакті з ними. Ну, хотілося щось внести, якусь нову ізюмінку. Результати так надихнули організаторів, що вони вирішили повторити конкурс влітку. Переконані, учасників і переможців буде ще більше. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Пам'ятна дата в умовах карантину. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944 року розпочалася депортація кримських татар. За різними джерелами, з Криму вивезли від 200 до 400 тисяч людей. Протягом року від голоду, хвороб та вистеження загинули понад 30 тисяч кримських татар. Спогади нащадків депортованих збирала наша Наталка Гейман. 18 травня 1944 року о 3-й годині ночі життя тисяч кримських татар змінилося назавжди. У таємній постанові Держкомітету оборони Радянського Союзу цілий народ звинуватили у масовій зраді. Мовляв, татари стали на бік гітлерівських військ під час окупації Криму. Кемал Мустафаєв знає про депортацію від своєї бабці. Каже, вона передавала цю страшну історію від покоління до покоління. І як нагадування, і як повчання. Во время депортації, когда уже всех сгоняли к вагонам, она попросила солдата, говорит, я очень люблю кофе, можно мне прийти взять кофе? Дома остался. Ей дали разрешение, там пока еще эшелон не тронулся. Она, говорит, пришла домой, а говорит, мы кофе в большом кофейнике хранили вместе с золотом. Вот золото было в кофе зарыто. Там были золотые монеты, украшения, драгоценности разные. Так она говорит, она же за кофе пришла, высыпала с кофейника, кофе отделила, золото отдельно отделю, кофе себе платочек засыпала и пошла. Примусове виселення татарського народу з Криму тривало до початку червня 1944 року. Людей силоміць вивозили до Узбекистану, Казахстану та на північ Росії. Багато хто не витримував дороги та віддавав Богу душу просто у вагоні потягу. Дівіляр Абдулаєв родом з Херсонської області, але про депортацію своїх пращурів знає дуже добре. Переконаний, такі сторінки історії не мають повторюватися ніколи. Вивезли, по різним даним, від 200 до 240 тисяч чоловік. То есть это происходило так, людей собирали в определенных городах, селах, областных центрах, сгоняли в одно место, то есть кому говорили, что депортируют, собирайте вещи, кому вообще не говорили, как моей бабушке, то есть им вообще не сообщили этого, сказали собирайтесь возле колодца. Потрапляючи до місць призначення, кримські татари не мали елементарного – житла й роботи. Створювалися умови повної асиміляції з іншими народами. Проте мова, культура і традиції таки зберігалися в кримсько-татарських родинах, як і впевненість, що колись вони повернуться до берегів Чорного моря. У це вірили і батьки відомого українського актора та режисера Ахтема Сейтаблаєва. Родители там знову заходили про Крим. Завжди так перетоні вони казали. Це зараз я не розумію, звідки в них була така впевненість під час існування Радянського Союзу, що ми обов'язково повернемось до Криму. Він розповідав там різні речі про Крим. Мені відповідав, що я обітований. Повернутися до рідних домівок кримські татари змогли лише наприкінці 80-х років. Хоча, як розповідають свідки подій, до кінця вороття не відбулося. Влада всіляко перешкоджала у придбанні житла чи влаштуванні на роботу. Тому чимало людей змушені були роз'їхатися по Україні. Здавалося, тепер можна вільно жити на рідній землі. Проте і сьогодні через окупацію Криму Росією кримські татари вимушені жити далеко від дому. Та вони вірять у повернення, як і їхні батьки 76 років тому. Ми завжди повертаємося. Все своє життя, всю свою історію, і Російська імперія намагалася нас змусити, її немає, а не є. Радянська влада намагалася нас змусити, її теж немає, а не є. І цих теж не буде, а ми будемо. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва «Хайтарма» про депортацію кримсько-татарського народу дивіться сьогодні в ефірі телеканалу «Відкритий» о 21-й. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь з відкритим. Зустрінемось незабаром.